Привіт, мої любі малята! Привіт, дорогі батьки! Привіт усім, хто зараз мене бачить своїх голубих екранів. Мене звати Наталка Карпа, і я дуже люблю свята, люблю святкувати, люблю Великдень, люблю Різдво, але є особливе свято, яке мені дуже-дуже близьке. 7 квітня усі християни святкують Благовіщення. Я вважаю, що в кожної людини є три мами. Рідна, та, яка народила, та земля, де ти народилася, в моєму випадку це Україна. І Божа матінка, яка благословляє, напевно, кожну малечу на добрі справи, на щасливу долю. І, знаєте, то свято, коли до Діви Марії прилетів ангел і сповістив благу новину, я вважаю, одне з найтепліших, найдобріших свят в році. І, як моя одна подруга каже, якщо б не було Благовіщення, мабуть, не було б інших свят. Тому дивимося мультфільм, святкуємо свята, підтримуємо наші українські традиції і любимо батьків, і ростимо і виховуємося в кращих християнських традиціях. Люблю вас!